прийшла пора, і у нас сезон відкривається. Земля ледь почала просихати. Треба займатися перемогом. Тенденція така, що останні роки дуже жаркі. При тому намагаємося закрити вологу як можна швидше. Дифференціалу фазу показало, що краще ще не придумали. Зараз мотоблок їде другою швидкістю. Але повільно він заривається. Це вже я працюю на третій швидкості до кінця, дальше включатися. Борони, які ви щойно бачите, це кінські борони, сцепочка повністю вся, яка пропрацювала на мене 27 рочків, 25, скажімо так, доки конячка підросла. Коли виїжджав сьогодні на город, я даже боявся. Чому? Тому що ці ж самі борони, коли я намагався заборонувати без адаптера город, то не вийшло нічого. Мотоблок зарився. Причепив я тоді одну борону, попробував, нічого не вийшло знову. Відходження зубців був, на мою думку, для мотоблока неправильно вибраний, тому що сцепочки не було, я прив'язував просто вірьовочку, вона зарвалася в землю, мотоблок його не тягнув. І просто зробити, як це поробили хлопці. У мене борона не розсовувалася по ширині, просто я її розрізав два ряда зубців. Пізніше десь покажу. Стандартна борона. От у неї я тоді і заборонував повністю всі участочки, які були після картоплі. Без блокування диференціала навряд чи він би поїхав би. Так катається хоч би що. В деяких місцях під бугор трошки пробуксовує. Ну а по прямим участочкам працює, аж душа радується. Це тут в мене участочок самий пізній, який він дозріває. Заїхав я туди, побоявся, що застряну, бо грунт ще деньок-другий треба вистояти. Там 2 метри всього, тому не став я його чекати, тільки не просохне. Вам один слід, мені в принципі цього достатньо. Якщо їздити 2 сліди, то вийде навіть більше, ніж ідеально. Там, де я розвертався 2 рази, перекривав. Тільки жоден мінус. Коли я залишається, вона ж пригарцьовується. І тоді, коли
будеш працювати чи фрезою, чи культиватором, вже зусилля треба прикласти буде більше. Це ще кусочок землі заодно зразу забороною. Боявся, що адаптер розвантажить вагу з мотоблока, що він буде буксувати, ну, в принципі, дуже задоволений я. Бо якщо б ходити пішки за ним, то тут кілометраж би був серйозний. Це той город, на якому в тому році я обгортав картопельку. Повністю весь ця плантація була засаджена картоплею. В цьому році мене вийде зовсім другий на неї. За мотоблоком це звичайно ж не ходити. Якщо хтось може придбати чи може зробити, то все ж таки порада моя, я думаю, і тих хлопців, які вже мають адаптери, зробіть це. Ноги здоровіші будуть. У мене між городами садочок. Теж якщо буде час, будемо потихеньку приводити в порядок. Дане підвісне, що я зробив, даже на руку мені, чому? Тому що якщо борануєш, то
ворони можна причепити як мінімум в двох положеннях, для того, щоб не пробуксував передок, піднімаєш, навантаження трішечки знімається з барани на мотоблок, відповідно пробуксовок як таких вже тоді немає. Декілька разів, де я то заїхав в сиру землю, де на поворотах там є канавки. Ото і все. А так, якщо звичайно повністю їх покласти в плаваючий стан, на саму нижню точку опустити підйомний механізм, я думаю, що все ж таки, мабуть, він би буксував. А так зараз знаходиться в середньому положенні, відповідно передок борони піднятий, ну і працює, бачите як. Холодало в нас дуже сильно, вночі взагалі очікуємо до двох тепла в день, хоча по прогнозу проглядається 14, але все ж таки теж прохолодно. Земля дозріває дуже повільно, холодно відповідно. Там на слідуючому тижні обіцяють нам, в прогнозі стоїть дощ, може вона трішечки запарує, де відійде. Даже трава ще не зеленіє. Всім дякую, що переглянули. До нових бачень!